Закінчується останній теплий місяць осені. Як би не балувала погода, зима неминуча. Криворізькі тепловики в очікуванні початку сезону опалення. Кажуть, найпроблемніше питання – фінансове. Сьогодні на засіданні міського штабу представники мерії офіційно заявили, до початку опалювального сезону готові усі підприємства Кривого Рогу. І щойно стовпчик термометра покаже нижче 8 градусів і так протримається 3 доби, в місті розпочнеться подача тепла. На сьогоднішній день предприятие «Криворожтеплосеть» технически готово к началу отопительного сезона. Самый основной вопрос, который будет влиять на начало отопительного сезона, это оплата за уже потребленное тепло. На сегодняшний день задолженность населения нашего города за потребленную тепловую энергию составляет 309 миллионов. Значит, и я, пользуясь моментом, обращаюсь к нашим жителям, к нашим потребителям, оплатить долги, которые они накопили за прошедшие годы.